В Запоріжжі посилюються карантинні заходи, і справа дійшла до серйозних незручностей. Патрульних поліцейських зобов'язали, окрім стандартної служби, ще й перевіряти маршрутників та пасажирів на добросовісність. Саме правоохоронці мають стежити за тим, щоб в транспорті не було зайвих пасажирів. Перевіряла дотримання карантину разом з патрульними і наша Маргарита Безбородова. Нові норми безпеки користування громадським транспортом вже вступили в силу. Контролюватимуть їх представники патрульної поліції. Наша знімальна група приєдналася до рейду. Разом перевіримо, як водії та пасажири дотримуються норм карантину. Патрульні поліцейські перевірятимуть маршрутки, трамваї та автобуси до кінця карантину. Саме тому правоохоронців перевели на посилений режим. Задіяні всі резерви поліції. Багато кого повернули з відпусток, щоб поліцейських точно вистачило на все місто. Поки що це лише третій рейд і обійшлося без штрафів. Ні, протоколів ще не складали, бо наразі тільки вчора був опублікований цей закон. Да, це були просто профілактичні бесіди. Водії, в принципі, да, розуміють це, поводяться адекватно і випускають людей, да, щоб їх було не більше 10. Ну а штрафи на тих, хто на кількість людей в салоні не зважає, чекають суттєві. Водія після відповідного протоколу суд може зобов'язати виплатити від 17 до 34 тисяч гривень, а перевізника – від 34 до 170 тисяч гривень. Такі перевірки проходитимуть і вдень, і вночі по всьому місту. Тут, на зупинці «Ластівка», по вулиці Перемоги, водії маршрутних таксі виявились непогано проінформованими про відповідальність за невиконання норм безпеки. У зв'язку з карантином більше 10 осіб. Так, сьогодні 17 тисяч. Добре вас проінформували, проінформували ваші керівники, так? Так. Скаржаться на пасажирів. За словами перевізників, багато хто з них просто не розуміє, що таке карантин та для чого він потрібен. Скажіть, будь ласка, як пасажири реагують? З розумінням взагалі? Ну, половина на половину. А які проблемні моменти? В час пік, мабуть? Ну, які проблеми? Всі нехорошо обзиваються від нас, тому що вважають, що це я виноват в цій ситуації. Вони не розуміють, що в країні карантин, зв'язаний з болезнями. З нововведеннями особливо вперті запоріжці борються по-своєму. Просто намагаються ігнорувати нові правила, оскільки вважають їх неправильними. Це неправильне рішення, так і передайте. В больших автобусах хоча б 20 чоловік повинно бути. Це неправильно. Вони по проспекту, ніде не зупиняються. Пусті автобуси їдуть, люди на роботу добратися не можуть. А ось ще свіжі кадри з зупинки громадського транспорту. Очевидці встигли засняти, як абсолютно відсторонені пасажири трамваю не підкоряються навіть поліцейським і відмовляються залишати транспорт, незважаючи на вимоги патрульного. Я також, як і ви, я на роботу сьогодні вже не відправлюся. Я пол восьмого тільки приїхав себе на роботу. Я опоздав на 2 години. Тому що я дуже сьогодні не мог бути. Я також чоловік, як і ви. Давайте не будемо виходити зараз на карантин. Я не хочу зараз не приміняти лісну силу вам. Не ссориться, ні в коїм суді. Терпіння правоохоронців не варто випробовувати. За словами поліцейських, таких нахабних та безстрашних також затримуватимуть та штрафуватимуть щонайменше за хуліганство. Тож, 11-й – зайвий. І саме він матиме сплатити штраф, якщо не згодиться покинути салон громадського транспорту добровільно.